Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні на огляді наступна моя бандероль з монетами. До вашої уваги тут срібні монетки. Так, так, у нас монетки. Чотири монетки, гарно видно. П'ята монетка. Все. П'ять у нас тут монет. Так, ну і почнемо з самої великої. Ось наша саме велика. Це 50 копійок. Один полтинник. Пролітарі всіх стран соєдиняйтесь. Я думаю, що вже більшість нумізматів знає, що за монета. От. Так, що у нас по каталожній ціні по цій монетці, я вам зараз скажу. Зараз у нас доводить тут скаканув долар, срібло трошки подорожчало. Ось дану монетку. Так, і каталожна ціна даної монетки в чудовому, ну, в непоганому стані. У нас 230 гривень. Так, що у нас на гурті? Як нас тут побачити? Так, серебром. Так, що у нас тут на гурті? Гурт у нас, звісно, тут такий. Ага, ПМ, по-моєму, ПМ. ПМ або ПЛМ. Так, у нас тут погано дуже видно, ну, там буде тут яка у нас. І третій. Ну, парі минути на цьому місці. Ну, я думаю, монетка срібна. Ось. Так, так, тут довго не будемо. Так, наступна наша монетка теж в такому вбитому стані. 1893 рік. 10 копійок. Царизм. Так, подивимося, що у нас по каталожній ціні по даній монетки. 593 рік. Це у нас царизм. Зразу вам скажу. Ось. Так, 1893 рік. Так, ціна даної монетки теж доволі таки дорога, вона у нас коштує в доброму стані 226 гривень. Тираж у неї теж дуже маленький, 1 мільйон 750 тисяч. Ну, не настільки великий, як і інші, більш дешеві монетки. Ось, ну, ось така ось царська монетка. Не будемо затримувати відео. Так, наступна наша царська монетка зараз відкриємо. Тож, теж в такому стані, вже чистилось. Так, 10 копійок 1902 року. Ось. АП. Так, дана монетка у нас коштує 700 гривень. Ось в такому стані. Видно, що копана монетка. Так, з Франції у нас підійшла. У нас 1918 рік. Тож рік доволі таки вже ж старенька монетка. Ось, гуляють у нас в просторі України, що саме цікаво. 50 сантимів. Ось така ось невеличка монетка. Ціна на неї теж не дуже уж і велика. Ось. Має у нас таке ось пошкодження, трошки гнута. Але в такому непоганому незатертому стані обіходна монетка. Ось 1900. І кошти, тираж дуже в неї, кстати, такий. Якщо цей тираж 1 мільйон, то цей тираж 36 мільйонів 492 тисячі штук. Просто мега тираж.
коштує у нас 72 гривні. Ось. Це монета з обігу срібла. Срібло 835 проби. Як я і казав, ціна на срібло зараз дуже скаканула. Можна так сказати, що на січень 20-го року монетка коштувала 57 гривень. Сьогодні у нас вже листопад 20-го року. Ціна на 20 гривень даної монетки подорожчала. Ну, можна сказати, до лоту підскочила ціна монетки. На початок 19-го року, по статистиці, я дивлюся, монетка коштувала так же само 72 гривні. Ну і, в принципі, і так, продовжимо наш огляд, трошки погано прирвався. Це у нас таким зображенням, ну, в принципі, можна бачити не саме зображення, особливо це два. Ось. Це у нас монетка Бельгії, як я вже казав, 1901 рік тут ось зображено. Ось 50 сантимів. Король Леопольд II. Ось таке ось зображення у нас Леопольда. Більш цікаве, більш таке видно. Ось трошки монетка затерта в такому стані. Ось. Монетка з обігу. У нас тут це монетка срібна. Матеріал, тобто 835 проби, гурт у нас тут повинен бути ребристий, так видно ребристий гурт, ось, маса даної монетки повинна бути 2,5 грами, вагійний брав, монетки затерті, так що може трохи не співпадати дана вага, тираж не 3 мільйона штук, вибачаюсь, ось, ціна в неї на сьогоднішній день практично 100 гривень. На початок року 2020 ціна була 85 гривень. Ось така ось невеличка монетка. Ось. Я такий колекціонер, що люблю, щоб якби заповнило мої колекції галуню дана монетка, хоч і дана монетка має п'ятна, мало чистилась, багато хто каже, що цінність дана монетка втрачає. Ось для мене, ну, в принципі, важним є сам факт наявності, тобто така монетка є в мене в колекції, ось, витрачати великі кошти немає можливості. Ось, але такі ось екземпляри собі в колекцію, ось кого є, пропонуйте, пишіть, ось, дам номер вайберу, якщо пишіть вайбер, цікавлять мене такі монетки, можу придбати. Ну, загально можна сказати, ціна всіх монеток у нас десь 200 гривень, 100 гривень 70, це 80, ну і Бельгія 100 гривень десь приблизно, так, це 17 монет. От. Ссылка буде на цей лот Violet, якщо вона ще не буде закрита, можете подивитися, за скільки ще я їх придбав. Ось на цьому наше відео завершую, кому цікаво, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, ось. Ну і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення, до огляду наступних монеток. Всім дякую за увагу.